В Україні триває реформа з децентралізації. Об'єднуючись у громади, села і міста можуть самостійно формувати стратегію розвитку, отримують додаткове фінансування за рахунок податків, більша частина яких тепер залишається в місцевих бюджетах, та отримують субвенції з держбюджету, в тому числі і на освітні і медичні проекти. Так, лише за рік після об'єднання Мокрокалигірська територіальна громада на Черкащині збільшила свій бюджет втричі. Кошти в першу чергу спрямували на школи та медицину. За кошти з місцевого бюджету і за кошти з обласної ради 50 на 50 було придбано новий шкільний автобус. Створено відповідну базу у нашому спортивному залі, придбано новий спортивний інвентар, поновили матеріальну базу і в актовому залі, поновили матеріальну базу в деяких кабінетах. Громада об'єднала 6 населених пунктів та більше 4 тисяч населення. Раніше знайти кошти на якісну медицину та інфраструктуру навіть не мріяли. Тепер же створили центр надання первинної медичної допомоги, придбали сучасну стоматологічну установку в амбулаторію, відновили парк культури, планують придбати твердопаливні котли для шкіл та відкрити інтернет-центр. А головне – вирішити кадрове питання. Нам потрібні лікарі загальної практики сімейної медицини. На нашу кількість населення їх потрібно хоча б 3. Зараз до нас надають послуги 2 лікарі, які надають районна лікарня, нам до нас приїжджають 2 рази в тиждень. У планах громади реалізувати проект, що дав би робочі місця мешканцям. Один з варіантів – побудувати пелетну лінію, щоб опалювати місцеві будинки.